2006 року. Значить, даний проєкт рішення виставлявся на минулій сесії, але він був тоді за пропозицією депутатів знятий. Він пройшов через комісії відповідні. Є проєкт рішення. Є потреба в тому, щоб хтось виступав сьогодні? Рішення комісії. Є, а можна? Депутатів немає, нікого запитань, пропозицій. Рішення комісії. Рішення комісії є в проєкті. Проєкт рішення. Будь ласка, а можна питання до Юрія? Хто готовий юрист, я так думаю? Скільки, будь ласка, яка проводиться сава до вторгнення договору оренди? Ну, порушення вам, як оренди спотних умов договору оренди, використання не за цільовим призначенням самої орендованої ділянки, самовільно збудований туалет. Добре. І крім того, ну, він самовільно збудований, ви вже не приведете це порушення в норму, оскільки вже є факт, вже збудовано будівля, ви постфактум нашого дозволу. Шановні депутати, вже півроку розглядається дане питання. Дуже якось, ви знаєте, так не по-діловому, щоб не витратити стільки часу на це питання, яке ми не можемо так довго регулювати. До чого я це все говорю? Дякую юристу, що вже сьогодні конкретизовано і озвучено, що причиною саме є побудова туалету на ринку. Принаймні, на минулій сесії я старалася пояснити всім депутатам, що на ринку був туалет збудований. Він був, він існував. У нас були постійні приписи санепідемстанції для того, щоб ми його поліпшили став. Це по-перше. Тут ну, і привели у відповідність вже до сучасних умов. Він там був дерев'яний, принаймні, не скидав вже запахів у цьому ринку, будемо казати так, розповсюджувалися ті, які виходили з того туалету. Ми принаймні звернулися тоді в міську раду, і ми маємо рішення міської ради. Ківерцівська міська рада дозволила нам провести благоустрій території з, з виробленням генерального плану реконструкції. Рішення, якщо треба, я можу вам показати, номер озвучити, воно є наявне, ви мали можливість за цей період також перевірити. Ми, принаймні, на підставі цього рішення виготовили генеральний план реконструкції ринку, дотримали всіх, які тільки можна через те, що цей генеральний план робили проєктанти. І, принаймні, в нас на тому генеральному плані є встановлено, що там мав бути туалет замінений, діючий туалет. Ми ніби зверталися тоді ще Рибацький був, взяли в архітектурі вихідні дані, побудували той туалет. Вихідні дані є дозволи всіх служб, погодження всіх служб. Той туалет ніби зафункціонував, всі задоволені, і підприємці, і жителі, кому треба там сходити, щоб вибачте мені не в тому туалеті, який розвалювався і шатався. Ніби ми рахували, що ми зробили для ринку дуже хорошу справу, і принаймні і для міста хорошу справу. Адже такого туалета, принаймні, на сьогодні діючого в місті немає. То я думаю, невже це при тому, щоб дати нам можливість, якщо там ви рахуєте, да? Ну ми це не рахуємо, що це є самовільна забудова, і вона зроблена без документів. І ви за півроку не направили якогось спеціаліста чи архітектора, чи там, хто там їде тими питаннями, щоб він подивився, чи дійсно цей туалет зроблений з такими порушеннями, як ви говорите, що це є самовільна забудова. Це не є самовільною забудовою на сьогодні. І принаймні сьогодні, коли я спілкувалася з депутатами і кажу, ну принаймні, що мене дивує найбільше? Найбільше мене дивує те, що на минулій сесії зняли це питання, хоча нас запросили, мотивуючи це, що вона не підготовлена. Хоча вона була підготовлена, бо якщо вона не була підготовлена, вислухайте, будь ласка, це по суті. Це потім, це по суті, не лишні речі. Я хочу, щоб кожен депутат це відчув і серцем пройнявся, що за те, що зроблена хороша справа, зараз хочуть розтрувати договір оренди. А чи не рахуєте ви на сьогодні, що тут є інші підстави, що комусь треба, принаймні, просто розторгнути договір оренди землі. Я, наприклад, і всі наші працівники рахують. І підтвердженням цього є те, що всі підприємці ринку не хочуть ніякого комунального ринку.
І вони звернулися, і написали сюди всі, поставили підписи, і звернення у вас є. І ви повинні зреагувати, шановні депутати, на те, що всі підприємці, за винятком там, можливо, п'яти, не хочуть комунального ринку, не хочуть змін. І влаштовує той туалет, і влаштовує все те, що є. Якщо ми його зробили з порушеннями, то дайте нам можливість усунути це порушення. Дайте певний термін, ми його усунемо. Я вам обіцяю, якщо ви рахуєте. Але на сьогоднішній день Республіка не отримала ніякого підпису. Так що дуже всіх прошу, пройдіться отими. Це колектив, колектив Республіки, який працює, який сплачує податки. Я казала, що в цьому році в міській раді ми дамо і наші працівники теж своїми силами. До мільйона сплатимо податки в бюджету, місту. Невже ми такі, вибачте, працівники не здалі, нікчеми, які не думають за бюджет? Та ми думаємо, ми вболіваємо і перераховуємо гроші, всі. Так що, будь ласка, прийміться серцем. І просто, я знаю, що воно заплановане, і це питання має бути проголосоване. Але просто сьогодні, почувши оце все, давайте будемо діяти по закону. Законодавчих підстав немає. Нащо нам судова тяганина? Просто. А скажіть, будь ласка, як ви, якщо залишиться сьогодні ринок такий, як він є, як буде вирішуватись питання оренди тої землі, яку ви маєте? Чи ви будете її приватизовувати? Тобто, точніше, на продаж ви ставите питання до міської ради, чи щоб викупити цю землю? А це зараз питання не стоїть на часі. Ні, ну що не на часі? А в нас не на часі. А чого я там маю давати відповідь? Нас зараз... Що я так вам кажу? Тому що є в нас от, в інтернеті Ковель, Райспоживспілка, цей привокзальний ринок, які сьогодні підприємці всі обурились. Город дає пояснення, що вони подали в міську раду на викуп землі тільки для того, що їхні там приміщення. І в нас на території теж є ваші приміщення. Аналогічна ситуація. І город стверджує, що якщо ви вже так хочете, то я заберу заяву чи заберемо. Це, будь ласка, є в інтернеті, кожен може прочитати це в липні місяці. Надія Федорівна, ви можете сказати депутатам, що так, якщо стосується другого за його Споріспілки, то у Споріспілка виграє всі судові справи. Рожище, я вам наводила кудись, можливо, у вас всіх не було. Зайшли далі депутати. Вони вже заключили з діючими підприємцями по діючому договорі оренди землі договора. Від райспоживспілки, так як ви кажете, платежів бюджет, що до мільйона сплати. Скільки вони були? До 700 тисяч, даже вам сплати. Як до 700? 700 тисяч. Я пустила. Є це буде таку? Ні, я вам скажу. Плата за землю йде в нас, у міський бюджет. Так як ви на спрощеній системі знаходиться в обліку, 2,5 тисячі в рік заплатила райспоживспілка за землю. Хай мені не за землю, а на місці. Я зараз буду. 62 тисячі за квадратний метр. Ні, 166 тисяч за землю. Хай озвучить. Бухгалтер є, я спеціально взяла, бо думаю, для чого. Тут є побиток на тижні. І якщо є, зараз я не варто. У нас є дані не минулого року, у нас є дані цього року. Через те, що в цьому році, як ви всі знаєте, додався акцизний податок, додався податок на нерухоме майно, ну і відповідно збільшився відсоток за оренду землі. То в цьому році за півріччя наша райспоживспілка, мається на увазі наш район, райспоживспілка, сплатила 365 тисяч, а нараховано 428. Тобто вже на сьогодні... Місцевий бюджет, я вам наголошую. Нас не цікавить. Да. Нас цікавить міський. Ну, якщо буде якісь розщеплення, то ми можемо уточнити. Але, шановні депутати, а тепер скажіть, а від ринку? Місцевий – це районний. А від ринку скільки сплачуть? Від ринку міського. А від ринку ми тільки за землю в цьому році сплатимо 176 тисяч. Так, як і в минулому, 170 тисяч. Ні, ми ж підняли минулого року. За землю по
Ну, то це зараз допомагає. Я з вами до 70 і так як спрощена система лобізму. Ви врахуйте, що той момент, що ринок пропрацював так, що там створені нові робочі місця, там сплачуються так само підприємцями податки, які враховуються в міський бюджет. І вони беруться це до уваги. Якби ринок на сьогоднішній день не був таким, як він є, а був такий, як створила міська рада, при температурі 38-42 ми торгуємо рибою, ковбасою, всім останнім, і до цього нікого нема діла, ну то вибачте, я не знаю, за що ви тоді боретеся, і як ви переживаєте за конкуренцію? Надія Федорівна, а не ви повинні сьогодні, місто, це наше, я житель міста, наші працівники, ми всі жителями міста. Ми те, що положено по законодавству, сплачуємо, але ми сплачуємо і до держави положено по законодавству. Якщо взяти в цілому, то наша райспоживспілка сплатила за минулий рік 2 мільйони 400. Розумієте, вам що це? Це не байдужі, це не спілка. Потім депутат Михайленко. Та я зараз запитаю, Михайло, скажіть, будь ласка, ви кажете, що ми до вас не з повагою відносимося, то ви до нас? Ми протягом року міська рада, депутати давали запити, по що складається вентиляція. Відповіді цього немає. Ваші фінансові надходження звідти теж немає. Хто до кого відноситься? То ви на нас не хочете відчитати в громаді, не хочете сказати, які надходження у вас в громадській землі. Сергій Анатолійович, те, що стосується... Ну, де ваша відповідь, скажіть. Ми давали відповідь, конкретні відповіді. Ну, партнерації нас питають базарники. Підприємці з базару питають, що вас складається. Давайте ми покрутимо відео. Коли була зустріч підприємців, того року в Ісою ми дали перший запит. До цього часу письмової відповіді немає. Ну, і що, йде? Вже тепер. Значить, що стосується калькуляції, це сугубо стосунки між підприємцями і нами. Це стосунки. Ми їх отримуємося, розумієте чи ні? Так що не треба цього говорити. Місто хоче знати, вона власник землі. По землі, пожалуйста, знає, що стосується землі. Може, там конференція була підпадає? Є питання, що є осемельна, припиняє. Я ще хочу сказати таке. За ці підписи підприємців, ви знаєте, що мене підприємці всі знають. Під яким тиском вони до мене підійшли сьогодні, вчора, як вони підписували. Вони казали, нас заставляли примусово підписувати. Є такі, які не підписали. Люди, які мають свою думку, вони не підписали. Далі, це одне. Друге питання. Я вам скажу, я не бухгалтер. Але я там робила 5 років, і я порахувала прибутки райспоживспілки від цього ринку. Ви зрозумійте, що люди цього не знають, оці підприємці на ринку не знають. Вони кажуть, що нема садочка, погана дорога, а в рік 900 тисяч прибутку в райспоживспілку. 3 роки садочок, 3 роки. А де міська рада візьме гроші, якщо не буде це в комунальній власності, її не буде, а райспоживспілка, ви знаєте, вже, я не знаю, ви подумайте про те, ви навіть тротуарної доріжки не зробили напротив того ринку за стільки років. Ай-яй-яй! А ви забулися, коли ми були на сесії і казали, дайте ми ще поторгуємо оце, що біля ринка, ми обіцяли за рік зробити бруківку, винести біля цього. Ви відмовили? Ви що ж ви хочете? Депутат Михайленко, припиняємо. Два питання. Одне питання до Мар'яни Васильовни, а одне до вас. Мар'яна Васильовна, сьогодні до нас звернулись підприємці усно. Сказали, що немає води ні в молочному павільйоні, ні в м'ясному, і що це не перший день. Хоча вода на ринку є, тільки не в цих павільйонах. Як я пояснюю? Я можу пояснити. Вчора в нас в 12-й годині була забита каналізація. Забита вона була, ну, у нас такі виробничі питання, з м'ясниками, які зливають жир, вона забита. Зараз туди її пробили і залили спеціальну речовину. Воно має сутки відстоятися. Про це наші м'ясники були попереджені. І люди, які теж. Воду ми надаємо на вулиці і воду ми надаємо в туалеті.
То скільки днів вчора, сьогодні? Завтра третій день ми включаємо. І причина тільки каналізація. Це не причина каналізація. А перед тим не було... А перед тим ми зверталися до Зінюка. Він нам допомагав. Місто дуже часто на тій території включало. Дзвонили ми до Олександра Миколаївича. Ой, вибачте. Ірина Михайловна, ще до вас одне питання. То зараз дуже побутує інформація така, що ви вже тепер не державна, не колективна райспоживспілка, а приватна. Що це означає? У нас приватна власність була спільки віку в наших статутах. Не то, що зараз. Це була приватна власність, у нас є статут, іншою державою на сьогодні не передбачено. Так що ми визначені по реєстру реєстрації вас записано статут, колективна форма власності. Так що ви не говоріться. Це якщо ви зараз поміняли, я з вами погоджу. Ми поміняли коли? Надія, на коли ми міняли? Минулий рік, так? Було звернення до вас, Мар'яна Васильівна, було звернення за собак до вас. Собаки так і бродять. Будки я бачила, що стоять, але вольєра я там не бачу. Має бути закритий вольєр, де в день мають бути ваші собаки. А вночі ворота закриті. Ну дайте я не закінчила свою думку. Ворота закриті вночі, бо коли йдеш з поїзда, і ті гарні собаки годовані лежать, це дуже нехай. А ти вже стільки часу. Я хочу дати відповідь. Наші собаки закриті, прив'язані. Ми отримуємо 4 собак. На сьогоднішній день в них є всі паспорта, зроблені прививки. Але ринок є таким об'єктом, де приходить дуже багато людей, за якими йдуть собаки, або просто собаки з міста прибігають, люди шкодують їх і там підкормлюють. І тому в нас отака склалася ситуація. Ми зверталися в міську раду, щоб нам допомогли вирішити цю проблему. Нам підписалися, сказали, що вони вже робили відстріл собак і... Мова йде про ваші собаки і про вольєрка, де в день мають знаходитись закриті ваші ринкові собаки. І не буде питання про вуличні собаки. Добре, давайте ми прийдемо на ринок, я вам покажу, де є закриті собаки. Я будки бачу вас. Але є ще одне. Але слухайте, ще одне. Все, не розводьте. Я думаю, що всі мали змогу виставити. Давайте тут тяганину не будемо цілати. Шановні депутати, по проєкту рішення є якісь зміни, зауваження, пропозиції? По проєкту рішення немає? Немає. Немає. Дякую. Ставлю дане питання на голосування. Хто за даний проєкт рішення голосується в звичайному режимі? Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Хто проти? 19 за. Хто проти? Ні, 18 за. І, значить... Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую, рішення прийняли. Всім, хто був присутній по цьому питанню, дякую. Хто проти?